Замість зони відчуження – зона відродження. Напередодні чергових роковин аварії на Чорнобильській АЕС уряд оголосив плани розвитку забороненої території. Окрім туристичної принади, вона може стати ще й центром виробництва екологічно чистої енергії. Про що йдеться, розкаже Лариса Зубенко. Тиша та пусті вулиці навіть за 35 років після трагедії у Чорнобилі віє загрозою. І хоча атомна електростанція продовжує роботу, про події 86-го року тут нагадує величезний саркофаг. До сумнозвісного 4-го реактору на Чорнобильській електростанції сьогодні можна підходити на невелику відстань. І то сюди туристів не пускають. Мають доступ лише співробітники, керівництво країни та преса. Загалом реактор більш-менш безпечний, хоча й продовжує випромінювати незначну радіацію. Тож знімальні групи вимушені заходити до приміщення у спеціальних костюмах та із респіраторами на обличчі. Зруйнований енергоблок підтримують металеві опори, та навіть така масивна конструкція недовговічна. Її звели ще тоді, коли навколо реактора не було куполу. Сам центральний зал, який розрушен, 4-го блоку, він знаходиться під цими конструкціями. Ми його відсюди не побачимо. Це металоконструкція ще з 86-го року, а це 2008 рік, який підтримує стіну. Строк придатності такого запобіжника спливає у 2023-му, а замінити її – дороговартісний процес, який обліковується у сотнях мільйонів доларів. Фінансову підтримку Україні пообіцяли міжнародні партнери, зокрема в ЄБРР. 27 квітня буде перше засідання асамблеї нових вкладників, яких вже більше 10, і країни кожен день додаються. Вперше за 12 років до нас приїжджає генеральний директор МАГАТЕ, і він буде також відвідувати НБК і СВЯП-2, і буде робити вступне слово на асамблеї. Тому, власне кажучи, це ще один сигнал міжнародної спільноти. Які саме захисні роботи проводитимуться, поки на ЧАЕС не уточнюють. Все залежатиме від рівня фінансування та експертних висновків. В настоящее время я знаю, что объем работ согласовывается на уровне Европейский банк и Министерства защиты Довкиля. И пока оно не согласовано, не будем... Зачем говорить? Тим більше, що чекати залишилось недовго. На Чорнобиль в урядовців чимало планів. Це розвиток сонячної та вітрової генерації. А ще планують перетворити місто на туристичний магніт. Ми хочемо, щоб з'явився новий наратив. Це була зона не відчуження, а зона розвитку. І бачать і в інтернеті це дуже часто ті унікальні рослини, ті унікальні тварини, червонокнижні, десятками їх, які вільно знаходяться на цій території. І розвиток природозаповідного фонду на цій території – це є важлива складова. Порожньою лишається і сусідня Прип'ять, яка також потребує відновлення. Та це поки лише в планах на далеке майбутнє. Лариса Зубенко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».